Вітаю в прес-центрі телеканалу «Відкритий». Працює Тетяна Кондрашевська. З вами я. І так, сьогодні тема нашої прес-конференції. Із жовтня стартує реімбурсація інсулінів. Як хворим отримати ліки? У прес-конференції візьмуть участь Катерина Кущ, головна спеціалістка НСЗУ Дніпрі та Дніпропетровській області, Лариса Бабич, голова правління громадської організації «Регіональна асоціація пацієнтів», голова Дніпропетровського філіалу Всеукраїнської федерації діабету та Світлана Киричок, медична директорка поліклініки номер 2 Дніпра. Вітаю вас в нашому прес-центрі. Тож, одразу питання, напевно, до Світлани Киричок, оскільки ви є лікарем-ендокринологом. Тож, як взагалі система працює зараз, а потім вже поговоримо, які зміни відбудуться з 1 жовтня. Будь ласка. Добрий день. В 2017 році було запроваджено єдиний реєстр пацієнтів, які отримують інсулінотерапію. На теперішній час порядок відшкодування вартості препаратів інсуліну визначається постановою Кабінету міністрів від 23 березня 2016 року номер 239, деякі питання відшкодування вартості препаратів інсуліну. На сьогоднішній день кожний пацієнт має можливість отримати свій рецепт на інсулін. Постановою затверджені категорії пацієнтів. Таким чином, одні пацієнти отримують інсуліни безкоштовно, будь-які інсуліни, наприклад, це діти і вагітні жінки. Також кожен пацієнт має право безкоштовно отримати флакони інсуліну вітчизняного або імпортного виробництва. Але якщо пацієнт хоче отримати картриджні форми або аналогові форми інсуліну, але немає для цього показів, які затверджені цією постановою, то тоді він має право отримати ці інсуліни, якщо внесе співоплату. Тож доплатить трошечки коштів в аптеках міста. А що означає ось ця доплата? Це який відсоток, якщо ви знаєте? Порядку 10% була доплата. Тобто невеличка? Вона затверджена. Відсоток. Так, це чітко затверджені цифри. Також не повністю відшкодовується вартість препаратів інсуліну там, де пацієнт отримує картриджні та аналогові форми інсуліну, але не пройшов, немає на теперішній час компенсації протягом року. Тож глікований більше, ніж 7,5%. Тоді він не має права безкоштовно отримувати ці інсуліни. І також він, ну, за рахунок співплати отримує ці препарати. Що потрібно для того, щоб на теперішній час отримати цей рецепт на інсулін? Для цього потрібно мати декларацію з сімейним лікарем. Це обов'язково. Потім треба взяти скерування до лікаря-ендокринолога від сімейного лікаря, записатись на прийом до ендокринолога через реєстратуру лікувального закладу або через електронні реєстратури і з'явитись на прийом до лікаря-ендокринолога. Далі лікар-ендокринолог внесе всю інформацію про пацієнта в цей реєстр. Також внесе рівень глікованого гемоглобіну, дані огляду і на цій підставі зробить висновок, до якої категорії належить цей пацієнт. І видасть рецепт, чи безоплатно, чи з доплатою. Також він скерує цього пацієнта до аптек, з якими укладено договір структурними підрозділами. От, і там пацієнт зможе чи з доплатою, чи безкоштовно, як не прописано в рецепті, отримати цей рецепт. На теперішній час відшкодування закупівля інсулінів йде за рахунок субвенції, це державний бюджет, і за кошти місцевого бюджету. От у нас в поліклініці щомісячно ми десь на 860 тисяч гривень приносимо рецептів на інсулін, які потім відшкодовує Департамент охорони здоров'я і субвенція за державний бюджет. В Дніпрі там близько 4,9 мільйонів гривень щомісячно. Треба зауважити, що Дніпропетровська область, вона найчисленніша майже за кількістю пацієнтів, які отримують інсулінотерапію. Майже 21 тисяча пацієнтів. Це дуже багато. На жаль, в нас небагато лікарів-ендокринологів, які працюють в державних комунальних закладах. Які переваги цього єдиного реєстру? Ну, він працює, це дуже гарно. Також це ефективний контроль кількості облікових пацієнтів. Там не можна задублювати пацієнта, інформація про кожного пацієнта вноситься один раз, і дублі вони убираються з системи. Також відшкодування вартості препаратів інсуліну відбувається на рівні вище референтної ціни.
і відсутні затримки з поставками інсуліну. Тож пацієнт звернувся до аптеки, він взяв інсулін, якого він потребує, і ніяких затримок з поставками немає. Це дуже класно. Є і недоліки, як завжди, в цієї системи, які лише два лікаря мають доступ до даних цього пацієнта. Є основний лікар і є лікар-дублер. Все. Якщо один у відпустці, а інший десь захворів, то потрібно ввести третього, і це вже є такою незначною, але технічною проблемою. Вона вирішується на місцях. Це ви саме маєте на увазі лікар-ендокринолог? Так, є лікар-ендокринолог і є лікар-дублер цього ендокринолога, і це повинно бути лише в межах закладу. От в межах одного закладу. Тож, важко, коли немає цих двох лікарів-ендокринологів. Також, коли, наприклад, пацієнт змінив місце проживання, то повинен той лікар-ендокринолог надати доступ іншому, в іншому місці. Це теж, були в нас технічні проблеми з цим переводом. Але ми їх вирішували. От це є дефектом, да? І нестача лікарів-ендокринологів та необхідність щомісячна пацієнту з'являтися на прийом до лікаря-ендокринолога. Тож він обов'язково повинен з'явитись щомісячно до лікаря. Якщо він не з'явився, то за попередній місяць він вже інсуліни не отримає. Все. От це теж такий маленький дефект. І мала численність аптек, з якими укладаються договори, їх теж малувато, в НСЗУ їх більше. З 1 жовтня Національна служба здоров'я починає відшкодовувати аптекам вартість препаратів інсуліна. Щоб отримати інсуліни за програмою «Доступні ліки», пацієнту також потрібно мати декларацію з сімейним лікарем. Хочу зауважити, що в цій декларації повинен бути прописаний той мобільний телефон, який є дійсним на теперішній час у пацієнта. Чому? Тому що до плану лікування потім повинен прийти код доступу. І він повинен прийти на цей номер мобільного телефона. На теперішній час ми почали вже складати плани лікування, тримуємось, і це проблема. Тож не приносять пацієнти ці мобільні телефони, і ми не можемо отримати код доступу. І механізм рішення цієї проблеми, він не розроблений. Тож нам рекомендують звертатися до технічної підтримки, а це час. Так, він має декларацію, він за електронним направленням чи самозверненням, за попереднім записом, це обов'язково, тому що цей план – це час. І для того, щоб лікар зміг цей план скласти, йому потрібен час. Тож, за попереднім записом пацієнт приходить до лікаря-ендокринолога. Лікар-ендокринолог складає індивідуальний план пацієнта, де чітко прописує, які інсуліни показані пацієнту. З цього моменту, як лікар отримав цей код доступу від пацієнта, а це йому приходить на телефон після запросу в НСЗУ, все, лікар-ендокринолог вже має можливість надати цьому пацієнту рецепт на 3 місяці. Це здорово. Це тобто добре. На відміну від того, що раніше було не на місяць, а на 3, якщо пацієнт стабільний і йому не потрібна корекція дози інсуліну. Тож на 3 місяці маємо можливість надати цей рецепт. Після цього також, якщо пацієнт стабільний, якщо в нього складений план лікування, то потім він може отримати свій рецепт у сімейного лікаря, звернувшись до сімейного лікаря. Це теж добре. Тобто через 3 місяці потім можна звернутися до сімейного лікаря. І якщо потрібно там скоригувати дозу, тоді сімейний лікар знов скеровує до лікаря-ендокринолога. Якщо дозу коригувати не потрібно, він аналізує, чи є ступінь компенсації, і видає цей рецепт ще на 3 місяці. Потім пацієнта скеровують до аптек, з якими укладено договір НСЗУ. Ці аптеки всі є на сайті НСЗУ, на дашбордах у розділі «Є дані». Також цю інформацію можна уточнити за номером 1677. Все це ми будемо розповідати нашим пацієнтам на прийомі. Після цього він приходить у цю аптеку, цей пацієнт, і отримує свій інсулін за рецептом. Дуже зручно. Що ще? Що хочу додати, що пацієнт тепер може звернутися до будь-якого лікаря-ендокринолога країни.
Він може обрати собі постійного лікаря-ендокринолога, але за необхідністю він може звернутися до іншого лікаря-ендокринолога ситуативно. І тоді йому не прийдеться цьому лікарю складати новий план лікування, а він може просто надати цьому пацієнту, видати рецепт на інсулін. Це теж дуже зручно. Так, ну що ще треба сказати? Світлана, ну я думаю, що ми зараз перейдемо з питаннями до Катерини, щоб вона ще додала, як працює ця система. Дякую. Я хочу доповнити, дуже гарно сказала пані Світлана, про переваги. Так, дійсно, тепер буде дотримуватися принцип екстериторіальності, тобто пацієнт, маючи цей електронний рецепт, від склад, який виписаний на основі плану лікування, може вільно подорожувати, може його використати в будь-якому куточку нашої країни і отримати необхідний інсулін, а не так, як було раніше, тільки в межах певної там області, так, або населеного пункту. Також хочу доповнити, що дійсно вперше до ендокринолога пацієнт може звернутися, якщо має направлення від сімейного лікаря, електронне направлення. Але якщо ви знаходитесь на постійному обліку свого ендокринолога, тобто під постійним медичним наглядом, можна навіть без направлення звертатися до лікаря-ендокринолога. І зараз пацієнти інсулінозалежні, які є під постійним наглядом, тобто на обліку, можуть звернутися до своїх ендокринологів, щоб заздалегідь ендокринолог склав їм план лікування, і ми наполегливо рекомендуємо це зробити до 1 жовтня, щоб і мати вже до 1 жовтня складений план лікування, і попутньо можна попросити ендокринологів виписати ще паперовий рецепт, щоб отримати інсуліни по старій схемі в аптеці, щоб мати певний запас для того, щоб перехід на нову там схему отримання інсулінів був більш комфортним і зручним, як і для лікарів, так і для пацієнтів. Катерино, а скажіть, будь ласка, тобто зараз от саме цей план лікування, він лише в електронній формі. Його на папері не друкують. Чи є такі виключення? При необхідності, власне, і електронне направлення, і інші електронні документи можна роздрукувати. Але так, ці документи, вони вносяться лікарями в електронну систему охорони здоров'я і, власне, там зберігаються в цій єдиній центральній базі даних. А скільки планів лікування вже складено в електронній системі охорони здоров'я? Чи вони вже складалися? Чи є у Дніпропетровській області станом на понеділок, 20 вересня, складено більше ніж 1500 планів лікування. Я впевнена, що наразі ця цифра вже вдвічі більше, тому що ендокринологи зараз активно цим займаються. І у нас в області всі лікарі-ендокринологи вже записалися на навчання по складанню планів лікування. 65% з них вже завершили це навчання і успішно складають плани лікування для своїх пацієнтів. Зрозуміло. А якщо все ж таки не будуть створені якісь плани лікування для окремих пацієнтів в електронному вигляді, що робити їм? В такому випадку пацієнт може, знову ж таки, без направлення звернутися до свого лікаря-ендокринолога. Терміново йому буде складено в план, тут же виписано рецепт, і одразу пацієнт зможе отримати інсулін в тій аптеці, яка має договір із Національною службою здоров'я України на реімбурсацію інсулінів. Такі аптеки також зараз активно подають пропозиції, щоб укласти з Національною службою здоров'я України договори. Вже по області більше 60 аптек заявились про свій намір укласти договір. Контрактування триває, і кількість цих аптек поступово буде збільшуватися, тому що аптеки мають таку можливість з вересня по грудень цього року. Тобто в процесі цей етап щодо аптек. Тому, повертаючись до цього питання, тому ось чому ми радимо пацієнтам зробити такий, щоб зробити цей перехід більш комфортним для себе, зараз звернутися до ендокринолога, отримати ще за паперовим рецептом інсулін, щоб мати, і потім вже спокійно складати, звернутися за складенням плану лікування, краще це одразу зробити. Звернулись до ендокринолога, отримали паперовий рецепт, зробили собі запас інсуліну,
інсуліну, далі отримали, склав ендокринолог план лікування і вже з електронним рецептом надалі отримувати у аптеках. Зрозуміло. Так, можна додати. Так, будь ласка. На жаль, є одна проблема – це дефіцит лікарів-ендокринологів. І, на жаль, ми не встигаємо скласти і план лікування, і надати паперовий рецепт, і забезпечити всіх наших пацієнтів. Це дійсно є проблема. І ці пацієнти, так, вони мають можливість записатися не за місцем реєстрації, а до інших ендокринологів, але вони все одно йдуть по старій схемі. Вони йдуть там, де вони проживають. І тут не вистачає лікарів-ендокринологів. Я думаю, інформування ще не вистачає, тому що інформування, ви знаєте, є, ми інформуємо пацієнтів, ми почали їх інформувати вже за 3 місяці до початку цієї реімбурсації. Ми їм казали, що це буде з 1 жовтня, це затверджено постановами. Але на теперішній час функціонали МІС ще не дороблені. І складати ці плани лікування нам поки що не вдається. Тож пацієнтів багато, а планів лікування мало. І тож у лікаря-ендокринолога може не вистачити часу негайно скласти план лікування і видати цей рецепт на інсулін. І це велика проблема в жовтні місяці. Будь ласка, давайте ми зараз перейдемо до... Так, прокоментую цей момент, тому що у кожного закладу є своя медична інформаційна система, за допомогою якої вони вносять дані в електронну систему охорони здоров'я і складають ті ж плани. Наразі у нас, так, є деякі міси, які ще не повністю доробили цей функціонал, вони його ще дороблюють, так? Але більшість медичних інформаційних систем вже готова і їх функціонал готовий. Тобто, коли ми говоримо про таке, це скоріше за все мова йде про 1-2-3 міси, і знову ж таки заклади можуть самостійно обирати ці медичні інформаційні системи, з якими їм зручніше працювати. Давайте тепер перейдемо, от саме Лариса, вона може нам розказати, які в цій новій системі недоліки. Гладка била на бумагі, де забили про овраги. На бумагі все так хорошо може, да, це проблема. Ведь эндокринологи сегодня не принимают пациентов, кроме диабетиков первого типа, есть диабет второго типа, есть щитовидная железа. Они все в планах, они составляют план. У них физически нет времени. Это правда, потому что огромное количество у нас диабетиков первого типа, которые нуждаются в инсулинах. Теперь по поводу категории. Смотрите, значит, были флаконы, да, которые были бесплатно. Это было очень хорошо, было очень удобно для людей. Значит, я хочу подчеркнуть, что диабет – это тяжелое, первого типа особенно, это тяжелое хроническое заболевание и очень дорогое. Пациенты тратят большие средства на, в общем-то, лечение, потому что кроме инсулинов им нужно еще целый ряд препаратов для поддержания сердечно-сосудистых и других. Очень много. Это очень дорогое заболевание. Была доплата 10%. Кто эти критерии принимал, не знаю. Что значит больше 7 гликированный гемоглобин 7,5 и уже доплачивай. Но это неправильно. Во-первых, доказано, известно, что до 10 это, в общем-то, не угрожает жизни. Это во-первых. Во-вторых, разные моменты бывают у человека, кроме сопутствующих заболеваний, у диабетиков, особенно первого типа. Дальше. Значит, флаконы сегодня не поставляются. Ну, практически их нет, их практически не закупаются, их практически нет. Они, да, вот так, потом, ласка, потом добавите, значит, флакона практически нет. Планируется доплата теперь уже не 10%, а 15% доплата каждому пациенту за инсулин. И, понимаете, если человек, пациент, не примет таблетку от гипертонии для понижения давления, ну, и он не умрет, ну, поболит голова, примет позже, там еще. Если человек не примет инсулин, он умрет.
Это жизнезберігаючий препарат. Это жизнезберігаючий препарат. То есть подходить к этим инсулинам нужно очень-очень аккуратно и очень осторожно. Я перепрошую, ми трохи пришвидшимо, бо ось так загально по питанню. На теперішній час кожен пацієнт має право отримати флакон безкоштовно. Але на теперішній час у пацієнта є вибір, і він не хоче цей флакон. Він хоче зі співоплатою трошки доплатити і отримати, чи це буде картриджна форма, це шприц-ручка, це дуже зручно, чи аналогову форму також у шприц-ручці. Тому на сьогоднішній день так мало флаконів, люди не хочуть. Зрозуміло, це так. Але є можливість. У нас буквально кілька секунд залишилось, тому давайте. Ціна виросла на інсуліни. Очень сильно выросла цена на инсулины, и в шприц-ручках ведь даже наш завод Индар украинский, который выпускает наш инсулин, и он поднял цену, говорит, ну как же, вот там выросла, почему же у нас должна быть цена? То есть проблем больше, понимаете, как будут фиксироваться вот эти вот побочные действия инсулинотерапии. Нельзя отключать мгновенно старый реестр, там где вся статистика пациентов, ни в коем случае его отключать нельзя. То есть нужно нарабатывать новый, и не отключая старый. Тут, это было бы классно. Да, так, не, это иначе это не большие будет. Проблемы для пациентов, для врачей, для всех. То есть статистика потерялась. Мы получаем нового человека, да, план лечения, это вроде как чистого листа. То есть, понимаете, я вот тут... Потом протокола в лечении нет. С 2012 года протоколы не обновлялись, не пересматривались. С 2012 года, а сегодня у нас 21-й год. То есть это 9 лет. Ларисо, зрозуміло, що питань дуже багато. На жаль, у нас час ефіру закінчується. Сьогодні ми говорили про старт з жовтня реімбурсації інсулінів, про нову систему і як хворим отримати ліки. До зустрічі на відкритому. До побачення.